Освіта під землею. Через постійну ракетну небезпеку у Харкові навчатися офлайн можливо тільки у такий спосіб. Тож на 5 станціях метро у вересні відкрили класи для школярів. А тепер по вихідних там працюють ще й групи дитсадочків. Про особливості андеграундного навчання розповідає Світлана Шикера. Олександр веде свою 6-річну доньку Мілу в підземку. Тепер там її дитсадок. Мала скаче по сходах і коротко формулює свої враження від занять. Ну, круто. Навчаємо, вивчаємо. Радо біжить до садочка і 5-річна Аліса. Її мама каже, доньку вмовляти йти до садка не доводиться. Вони там 2 години у нас знаходяться, в них там змінюються різні види діяльності, роблять різні поробки, танцюють, співають. І веселяться. Ми дуже раді, що діти хоча б 2 години в неділю можуть знаходитись в соціумі, контактувати з дітками і взагалі проводити своє дитинство так, як воно мало бути взагалі. На вході малечі міряють температуру, батьки лишаються чекати на поверхні. Передягтися та пройти до класів дітям допомагають вихователі. У класі багато іграшок, як і в звичайному садку. Дошкільнята сідають за парти. Вихователька у казковій формі розповідає про Україну. Це заняття присвячене Дню Соборності. Кольори нашого прапору – жовтий і синій. Вірно, це вірна відповідь. Молодці! У групах по 18 дітей. Займаються у 2 зміни. Серед предметів – основи мовлення, математики і малювання. А також розвивають свою дрібну моторику. Іде вже який час війна, і діти не соціалізовані зовсім. Їм хоча б треба розуміти, що є дитячий колектив, і як себе в цьому колективі вести. Вихователі кажуть, змінилася і форма навчання, і акценти виховання. Більше робимо акцент на психологічному розвитку дітей. Всі заняття у нас інтегровані, тому вони з математики переходять у природу, з граматики переходять в математику. На цій станції Харківського метрополітену садочок відвідують майже 80 дітей у 2 зміни. Окрім вихователів, тут є психологи, медичні працівники та охорона. У нас вже 656 є заяв для зарахування до закладу дошкільної освіти на базі КП «Харківський метрополітен». Таким чином ми охоплюємо дітей старшого дошкільного віку з метою їх підготовки до школи. В цілому це складає десь чверть від кількості тих дітей старшого дошкільного віку, які перебувають у місті Харкові. Групи для дошколят планують створити і в підземній школі, яку вже навесні обіцяють відкрити в індустріальному районі Харкова. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».